Міністерство, виробники, що в мирний час випускали буденні речі, сьогодні стають на допомогу армії. Перекваліфікуватись їх змушують вимоги часу, адже, наприклад, єдине в Україні підприємство, що має ліцензію на виготовлення бронепластин, не встигає забезпечити потреби армійців у захисній амуніції. Та от зроблена продукція на перепрофільованих виробництвах не завжди виявляється якісною. Проте, що серед привезеної волонтерами захисної екіпіровки трапляються, м'яко кажучи, брак, бійці АТО в Маріуполі особисто розповідали журналістам нашого каналу. Цього тижня активісти шукали виробників браку на Вінниччині. Тиврівський агромаш виготовляє браковані броньовані пластини. Це стверджують представники Вінницької самооборони. Кажуть, придбали декілька його захисних плит, та випробування кулею вони не пройшли. Не витримали навіть постріл з пістолета Макарова. Взяли ми плиту, поїхали на форт, договорилися на форді, і на форді прострілили. Значить, от деформація цієї пластини. Дивіться. Ви представте, що воно робить. Ми взяли 6 плит, 5 прострілилося, одна плита, ось о, одна видержала. Оця плита видержала, це видержала і 7,62, 5,45. Підприємство «Агромаш» спеціалізується на виготовленні ґрунтообробної техніки. Бронежилети почали робити 1,5 місяці тому. За власним бажанням та на прохання влади і військових. З австрійської сталі, з якої випускають і власну продукцію, за цей час з «Агромашу» забрали понад 300 бронепластин. Перевірялося і контролювалося. І кожну партію возили на завод «Форт» і там їх прострілювали. А як так трапило, що ці прострілювання були звичайним пістолетом? Ну, я не знаю, це треба докази. Яким пістолетом, з якої відстані. Наскільки я знаю, що це з СКС стріляли в них з 20 метрів. Самооборона ж звернулася у міліцію. Як доказ, принесла правоохоронцям діряві бронепластини. Порушено кримінальну справу за статтею «Випуск недоброякісної продукції». Роботу підприємства заблоковано. Ведуться слідчі дії. У випадку доведення посадовим особам їх вини у випуску недоброякісної продукції на ринок України, їм загрожує штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також позбавлення права займати посади до 3 років. Наразі вже проведено тестовий відстріл пластин «Агромашу». Стріляли із 6 видів різної стрілецької зброї. Задіяли пістолет, снайперські гвинтівки, 2 автомати та кулемет. Ці пластини витримують отлично. Це взагалі супер пластини. Ви ж бачили, як стріляли. Кучка, рядом все стріляється і вони нормально витримують. Із 10 обстріляних пластин лише в одній пробито дірку. А якщо, наприклад, попадає куля в бронежилет, міняється пластина, тому що по пластині йдуть тріщини. А тут ви подивіться, скільки зробили вистрілів, і тільки одна несе. Це може чисто попала куля в кулю. Слідство триватиме до 2 місяців. Попереду іще експертиза металу пластин. Тих, що виготовлені на підприємстві, і тих, що принесла самооборона. Її проведуть у Вінницькій філії Інституту судових експертиз. А директор «Агромашу» планує таврувати виготовлені на його підприємстві бронепластини. Наші працівники підприємства стараються робити цю роботу на совість, якісно, тому що ми розуміємо, що це таке. Бронежилет, виготовлений з пластин Тиврівського агромашу, в середньому коштує 1000 гривень. Фахівці дають йому 4-й рівень захисту. Аналогічна захисна амуніція у вільній продажі дорожче у 3, а то й 6 разів.